Вітаю, друзі! З вами знову програма «У світі захоплень» і я, Любов Гадомська. Сьогодні ми познайомимося з людиною, яка вміє створювати гарний настрій. І не просто гарний, а святковий. Отож, знайомтеся, Олена Володимирівна Гармаш. Олена Володимирівна працює касиром на Тернопільському центральному автовокзалі. Робота вимагає від неї неабиякої зосередженості та терпіння. Оленко, ваша професія, ваша робота на даному етапі не має нічого спільного з творчістю, але з усього видно, що в душі ви надзвичайно творча людина. От як сталося так, що поєдналися дві такі начебто непоєднувані справи? Ну, бувають в житті різні такі всякі ситуації. Мені подобається як та робота, так і та робота, та робота з людьми. Але це, що тут в майстерні робота, та робота для душі. Робота дуже відповідальна, дуже треба бути якби скоригованому іменно на тій роботі, що ти саме робиш. Це робота з людьми, працювати буває деколи важко, бувають всякі люди. Там треба бути своєрідним психологом. Попри усю прозаїчність професії, жінка зізнається, творча іскорка у її душі жевріла від народження. У дитинстві просто обожнювала малювати. Обдаровану дівчинку одразу запримітила викладач з образотворчого мистецтва і запропонувала батькам віддати доньку до художньої школи. На жаль, у Скалеті, де проживала сім'я Олени, такого закладу не було. Треба було відвозити мене два рази в тиждень в Тернопіль в школу художню, але на той час не було можливості. І так, скільки я малювала в школі, стільки і малювала. Потім пройшли роки, і десь воно все-таки вилізло. Ну, якби талант, він не пропадає. Він чи з одного боку, чи з іншого, десь воно виходить. Дарований Богом талант дівчина плекала роками, бо добре розуміла, що без наполегливої праці не досягнути нічого. Самотужки оволодівала азами улюбленого ремесла, яке згодом переросло у справу всього життя. Якийсь раз зайшла в Подоляни і побачила цукеркові букети. А так як я продавала цукерки тоді, я вирішила спробувати. Ну, по-моєму, в мене вийшло. І кожного дня в мене виходило 2-3 букети. Кожен був по-іншому зроблений, кожен мав якийсь свій якусь свою родзинку. Охочих отримати оригінальний солодкий сюрприз від пані Олени ставало дедалі більше. А вона намагалася догодити кожному, вкладала у кожен виріб душу і серце. Коли ти робиш для когось, знаєш ту людину, хочеться робити все не так, якби краще, а просто коли ти знаєш, для кого ти це робиш, то ти стільки душі вкладаєш. У кожній вашій роботі відчувається, що ви це робите з любов'ю. А можете пригадати свою найпершу роботу, вже таку серйозну, на професійному рівні? Це, напевно, була теж ялинка, але з цукерок для одної такої пані, котра працює в цукерковій компанії. І вона нею настільки тішилася, і мені настільки то стало приємно. Хотілося просто робити щось не тільки для себе, а для людей. Ялинки, то, власне, якраз нам дуже актуально на сьогодні. Ми поїхали в Касперці на природу. Ну, всі люди відпочивають, а я збирала шишки. Їх там було настільки багато, що я не могла їх там залишити. Я хотіла з них щось робити, ну і спробувала ялинку. Вона мала бути навіть півтораметрова, але ми вже до того не дійшли. Хоча й не півтораметрова, саморобна екокрасуня справляє неймовірне враження. Оригінальне і нестандартне оформлення, магічний запах хвої, поєднаний з екзотичними помаранчами, корицею та лаймом. Неповторні декоративні дива майстриня творить впродовж майже 4 років. За цей час з-під умілих рук вийшло понад 500 різноманітних виробів. Кожен з них своєрідний і неповторний. Побачила в інтернеті, наприклад, щось там, якогось, наприклад, ангелика. Але ти хочеш зробити своє. От, ангелик тебе надихнув, але ти обов'язково зробиш його своїм почерком, таким, яким ти бачиш того ангелика. До своїх виробів пані Олена ставиться з особливим трепетом.
Ця любов відчувається у кожному дотику, у кожній втіленій ідеї і наділяє її творіння якоюсь неймовірною магічною силою. Кожен, хто хоч раз мав нагоду поспілкуватися з майстринею та познайомитися з її творчістю, мріє мати у своєму помешканні часточку затишку та комфорту, створеного її талановитими руками та багатогранною фантазією. Я дарую не тільки рідним, близьким. Я дарую людям, котрі не можуть собі того дозволити, але воно їм щось дуже подобається. Ну, треба творити добро. Багато робіт моїх є за кордоном, в Польщі, в Італії, в Іспанії. Може, ще десь, але я не знаю. Ну і по Україні, по нашій цілій Україні багато. Цікаво та приємно спостерігати, як у руках майстрині оживають справжні витвори мистецтва. Та ще більше вражає і приємно дивує, що найкращими помічниками для пані Олени є чоловік Артем та синочок Данилко. Дуже багато віддавалося цій творчості. І може десь мене там бракувало сім'ї, і в нас така панує любов, злагода в сім'ї. І мої хлопці, яких я дуже сильно люблю, перейшли на мою сторону, так можна сказати. Ми тепер всі це робимо, і ніхто ні на кого не ображається. Якщо робимо, робимо разом. Відпочиваємо, відпочиваємо разом. Своїх хлопців Олена Володимирівна просто обожнює. Каже, що це найбільше її багатство і щастя. У нас дуже гарна сім'я, у нас панує любов. Як і в кожної людини, є у майстрині заповітна мрія – створити власний музей виробів об'ємного декоративного мистецтва. А ще передавати свої знання та вміння усім, хто прагне оволодіти цим ремеслом. Адже, як гласить народна мудрість, не святі горшки ліплять. Пані Олена залюбки проводить майстер-класи для новачків. Каже, у цій справі головне – бажання. Треба просто хотіти. Я думаю, що це підвладно кожній людині, котра хоче щось зробити і котра любить робити, наприклад, речі своїми руками. Ну, терпіння тут обов'язкове треба. Сьогодні ми будемо виготовляти дзбанок для свяченої води. Для цього нам потрібна ємкість сама, яка кому подобається більша, менша, шнурочок конопляний натурального кольору, кришечка має бути до баночки обов'язково, різні стрічки, теж потім вже по мірі фантазії ви будете прикрашати свій дзбанок, мережево, ялинка обов'язково, бо це Йордань, зима, свята, і різний декор. Калинка, шипшинка, мережево. В кого яка фантазія, хто як собі захоче, так і буде прикрашати. Отож, почнемо. Беремо нашу ємкість, намащуємо клеєм. В мене титан. От такий. Ми дзбаночок намащуємо клеєм. І легесенько. Ниточка за ниточкою. По кругу обвиваємо по клею. Починаємо з дна. От. Ми вже замотали дно, як ви бачите. І завжди, коли вже намотали, то трошечки легесенько притискаємо пальцями, щоб воно пристало кожна ниточка до ниточки і обов'язково до самого скла. Обвиваємо раз за разом. От, коли робиш таку роботу, то завжди думаєш тільки про добре. Мають бути гарні, позитивні думки. Мотуємо до половини, або так, як в мене. Це воно не міняє ніякого значення, бо чим нижче будуть ручки, тим краще. Людина буде спокійна, що береш за ручку і воно витримує свою вагу. Так, відміряємо приблизно таку відстань, щоб можна було взяти за ручку і вона не була закоротка. Приблизно виміряємо і 9 або 12 виточків таких відрізаємо.
тут їх перерізаємо. Де склеювалося саме скло, бо банка склеєна з двох частин, є такі полосочки, які нам дуже завжди допомагають, бо ми рівно наклеюємо туди наші ручки. От, тут примазуємо клеєм, вирівнюємо наші ручечки, щоб не було ніяких горбиків, бо ми ж це робимо для себе, щоб воно було гарне, акуратне. Так, і приклеюємо. І тоді розкладаємо наші шнурочки на три кубки, як плетемо дівчинці косичку. Доплітаємо ручку до кінця. Приклеюємо ручки, тепер намащуємо ще клеєм. Вже далі промотуємо там, де ми закінчили по самій баночці. І одразу по ручках. Воно тепер буде ще міцніше триматися ручки, чим вони зараз приклеєні. Шукаємо кінець, де ми закінчили. От він у нас. Приклеюємо. І мотаємо далі. І так промотуємо аж до самого верху. В результаті ми отримаємо таку баночку. Так само ми обклеїмо кришечку. Починаємо звідти, серединки, ракушкою такою, мотаємо, мотаємо, мотаємо і маємо кришечку. Тоді з'єднуємо кришечку з баночкою, дивимося, чи воно в нас нічого не видно, чи нема тут ніякого скла, щоб не було видно. І декоруємо кришечку мережем. І тоді приступаємо до декору. Починаємо з ялиночки. Ми маємо таку от гілочку. Саму ялиночку промазуєте клеєм гарячим. Але це все треба робити дуже швидко, щоб воно не висохло. Так. І приклеюємо, дивимося так, щоб воно було у нас посередині композиції, так як треба. І тепер фантазуємо. Беремо дві зразу, складаємо до кубки, робимо бантики. Все за допомогою гарячого пістолета. Виходить у нас поки що ось таке. Зараз на серединку ми будемо давати наші ягоди. Це може бути калинка, може бути отака шипшинка. Одну шипшинку клеїмо на одну сторону. Тепер беремо ще такі тичинки. Можуть бути вони навіть червоні або білі. Ми тут маємо і білу стрічку, і червону. Нам підходить біло-червоний декор. Нагрітий пістолет нам поможе завжди, щоб не було ніяких казусів. Тоді додаємо калинку. На кришечці також можемо робити декор, а можемо не робити, як кому подобається. І отак воно виглядає. Така в нас вийшла баночка. Можна зробити ще декорацію теж на кришечці. Це теж по мірі фантазії, як кому подобається. Бажаю вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість засіяє в вашому домі нині. Прикрощі і терпіння хай ваш дім минають. Радуйтеся, веселіться. Христос рождається.